днями у Смілянську дитячу книгозбірню завітала українська письменниця Анна Григорович. На зустріч з маленькими читайликами пані Анна приїхала з Черкас, де нині мешкає. Примітно, що сама вона родом з Харкова, там промайнули її дитячі роки. Тож захід для діток, серед яких було чимало і внутрішньо переселених, для авторки українського фентезі був особливим. Для мене те, що відбувалося в Харкові і зараз продовжує відбуватися, це теж особисте страждання. І тому я відчуваю, коли в моєму місті або в області багато діток, багато дорослих, які настраждались, які продовжують страждати, яким потрібна підтримка. Ну, я не можу всидіти. Я хапаю всі свої книжки і ми з друзями, і я особисто, ми намагаємось подарувати оту віру в те, що жахіття закінчиться, в те, що ми відбудуємо те, що зруйновано, в те, що кожна людина, вона має внутрішню силу не змирятися зі страхом, не змирятися з тим, що хтось забирає твою гідність. І особливо і дорослі страждають, але діти, вони дуже багато зараз дітей, які психологічно травмовані. І добра книга, добра казка, вона виводить їх з цього стану стресу. А тим більше я пишу, деякі мої казки, вони про діток з особливостями розвитку. Єва не дуже звичайна дівчинка, вона в 13 років не вміє читати, не вміє писати, вона страждає від фобій. І я хочу продемонструвати, книжка від книжки, Єва виходить і позбавляється, одна за одній, от спадають з неї оці шори, ці фобії, уходять страхи з її життя. І мені так хочеться, щоб всі діти теж вони позбавлялися страхів, виходили з цього жахіття і мали силу і віру йти, жити, прощати, боротися за своє щастя, нікому не дозволяти украсти свою віру, свою усмішку і свою радість. У Смілі послухати розповідь чарівної гості і поринути у світ її героїв прийшли активні відвідувачі бібліотеки та їхні батьки. Серед них виявилося чимало земляків Анни Григорович, котрі через війну, як і багато інших українців, вимушено полишили власні домівки. З Харкова! Ой, дай 5! Тому що я народилася в Харкові. І я цю історію розповім. А ти звідки? З Харкова. Ти ж з Харкова. А я теж із Харкова. Молодець. А ти я з Києва. Звідки? З Харкова. З Харкова. Звідки ти? Я із Краматорська. Отже, діти, дивіться, ми всі з різних міст. І ми опинилися в цьому місті, яке так красиво називається Сміла. Особливістю був формат проведення – казкотерапія. Пані Анна презентувала глядачам свою книгу фентезі «Три дні з життя Єви», яка є у фонді книгозбірні та користується неабияким попитом серед читачів. Розповідь про сміливу дівчинку, котра живе в чарівному світі, що дуже нагадує реальний, де прототипом казкової країни є Україна, а каштанового міста – Київ, діти слухали, затамувавши подих. Тому в 13 років дівчинка не вміла ні читати, ні рахувати, ні писати. Хоча їй так хотілося всього цього навчитися, але розгортаючи книжку, Єва бачила на сторінках лише… Як ви думаєте, що вона там бачила? Вона бачила витанцьовування закарлючок. Вона не могла читати не тому, що вона була там якась або лінива, або їй не хотілося, їй дуже хотілося, але літери перед її очима стрибали. І настільки вони стрибали швидко і витанцьовували, що вона просто не могла фізично звести це все докупи, щоб зрозуміти, що то саме за літера. Тобто це така в неї була особливість. Але коли ви будете читати книжечку, ви дізнаєтеся, що насправді з цими літерами можна було Єві впоратися і домовитися, щоб все ж таки вміти читати. При тому, що героїня Анни Григорович не вміла читати і писати, вона була віртуозною класичною піаністкою. Її найулюбленішим композитором був Шопен. Завдяки QR-кодам з посиланням на музичні твори, а їх у книзі пані Анни 15, читач має можливість ще й прослухати відомі твори, що виконує відомий київський піаніст Андрій Луньов. Привабила маленьких читачів і галерея персонажів, що міститься у книзі. Примітно, що Анна Григорович вже написала продовження історії дівчинки Єви, яке маленькі читачі чекають з нетерпінням. Події відбуватимуться у Кам'яному королівстві у замку Чаклуна.
рукописи вже у видавництві. На прикладі своїх персонажів авторка надихає читачів у будь-якій ситуації не втрачати оптимізм та надію. Враховуючи обставини, в яких опинилися багато родин, що вимушено покинули свої домівки, казкотерапія спонукає допомагати один одному та вірити в добро. Пані Анна має ще й чарівний голос, тож для своїх маленьких друзів вона виконала і кілька улюблених українських пісень. А від благодійної організації «Ротарі клуб Черкаси-центр» гостя передала дітям солодощі та подарунки.